Звинувачення у державній зраді та обшуки в офісах Яндексу. Служба безпеки України провела масштабну операцію та відзвітувала про вилучення серверного обладнання. Проте на роботу компанії Яндекс Україна це аж ніяк не вплинуло. До того ж, з'явилася офіційна заява, власне, і від представників компанії Яндекс. Більше розкаже Наталя Волосова. Компанія Яндекс відреагувала на обшуки Служби безпеки України у Києві та Одесі. Керівництво Яндексу категорично заперечує звинувачення СБУ. Мовляв, їхні співробітники персональні дані про українців не збирали і тим паче Росії не передавали. Про це Яндекс повідомила в офіційній заяві. Ні у співробітників Яндекс Україна, ні у керівництва українського підрозділу не було доступу до персональних даних користувачів Яндекса. Захист персональних даних наших користувачів у всіх країнах, де ми надаємо послуги, є найвищим пріоритетом. Зокрема, для забезпечення цього дані про користувачів знеособлені і анонімні. У заяві додають, що персональні дані, припустімо, контакти, місце проживання, розмір заробітної плати, електронні адреси і акаунти у соціальних мережах, менеджмент Яндексу міг розкрити тільки за рішенням суду. Водночас у Службі безпеки України стоять на своєму, кажуть, компанію Яндекс підозрюють за досить суворою статтею українського законодавства – державна зрада. Підозрюють, що вони несуть загрозу інформаційній безпеці України. Менеджмент компанії незаконно збирав, накопичував та передавав до Російської Федерації персональні дані українських громадян. Це не тільки особисті дані громадян, це також дані про рід занять, місце роботи, місце перебування наших громадян, про те, як вони проводять дозвілля, про електронні адреси, які мають українці, про те, як вони витрачають свої кошти, про джерела доходів. За словами СБУ, персональні дані передавали Російській Федерації здебільшого про правоохоронців, військових Збройних сил України, а ще про посадовців і управлінців. Але цю інформацію ще перевіряють. Під час обшуків СБУ вилучила документацію та серверне обладнання, яке направили на експертизу. Що цікаво, сервери то правоохоронці вилучили, але компанії Яндекс від цього ні холодно, ні гаряче. Це ж ніяк не вплине на подальшу роботу Яндекса в Україні, кажуть експерти, адже основні сервери знаходяться у Російській Федерації. Наші журналісти намагалися поспілкуватися зі співробітниками Яндекс в Україні. Утім, охоронці в їхній офіс пресу поки не пускають. Мовляв, навіть вони не мають зв'язку з компанією. Какой-то есть телефон контактный внутренний? Есть, но не отвечает. Мы тоже оторваны от мира. То есть они работают или они не работают? У нас нет информации. Нагадаємо, 16 травня 2017 року президент Петро Порошенко підписав указ оновити список санкцій проти низки російських компаній, серед яких і компанія Яндекс, також соціальні мережі ВКонтакті і Однокласники. Інтернет-провайдерам наказали заблокувати доступ на 3 роки.